Всім привіт! Я Саша Бік. Сьогодні ми будемо робити рандомне відео. Не ожидали? Це перше буде рандомне відео. От, і у мене АПК едітор установлений. І мені потрібно мене навчити якимось образом робити. Так, стоп, стоп. Я намагався дещо скачати, але у мене не вийшло. І давайте, наприклад, граємо в Paywall 3. Що буде бути? Пройти? Чи ні? Ну давайте попробуємо. Lenovo Tab 2 десь 30, який тут же ужасний, і я б не советував би його використовувати. І він так сильно підвисає, що аж ужас, і від того не можна пограти в ігри, та навіть нормальне користування не можна використовувати. Він тупо підвисає будь-де. Я ледве-ледве на ньому скачав Айду 64. Навіть з швидким інтернетом буває все рівно важко. Я вам серйозно скажу. Краще купляти другий планшет, наприклад. Huawei MediaPad M5 Lite 10 на 64 байтий і 4 оперативної, та ще з підтримкою 4G LTE і краще. І тоді ви будете довольні. От я також записує моя камера в 720p. Хоча я думаю, що вона може і на Full HD, чи навіть на 2-4К. Та я тільки говорив, говорив, і я чуть не упав. Це буде наподобі... Ні, чому на ньому не можна ні підніматись, ні пригати? Ти що це за дурня, а? Так, у мене тільки щойно... От, встановилось це відео. Всім привіт! Я Саша Білус. Перевіряю, це рандом кіт версії 1.1. Я записую... Так, тут не видно, а от тут. Последній кімната 100%. 1080p! Вот. Моя камера може записати. Хоча, можна обманути систему і стрімно робити вот так. Вот. Ой, що це там? Краще вам не знати. Ми напишемо смеш-хіт. А це що таке? Скоро вийде, ну, в цьому відео буде рандом відео один. Рандом відео. Я тут можна просто подивитися стрім. Що мені збавиться, скільки там мені ніхто поки що не записує стрім, що це завтра буде. Цього нічого подобається, записувати стрім, мені це не подобається. Всім привіт! Я на каналі Суперкіт з Артем Геймс ТВ. І сьогодні ми у ньому знову стрім. Вот. Що-то я на... СЕМ! Стрім МЕМ СЕМ! Путал, на паузу нажал.
Та де? Це не в перший раз, що Рубін Хаза пише по-російськи. Він уже пару раз так робить. Давай не знаю. Плюс урідав. Ні. Ладно, давайте в Майнкрафт. От. Як вам новий дизайн мого робочого стола? Він по-любому набагато краще, ніж мій старий. Тут це відсортував. Я. От. І я вам покажу даже нові рівні. От. Уже 10% також іде. Коли буде 60. Ну, то я закінчу то. То. Так, я вже добудував десь до 129-го. Подивимось на експериментик один. Що буде, якщо ми зробимо отак. Так, вот так. Ну, буде написано 200, 200, 200. Ну, а ти другу, 400, 400. Ні! Стів. 400, 400, 400. Так, та ну. Ладно, тепер ми робимо вот так. Так. Стів. 200, 200, 200. Тепер ми робимо, значить. Тепер стів. 600. 600, 600. Ін. 800, 800, 800. Де появлюсь? Так, это не, не та сторона, не, не то, то значит, вот куда. Ты появился, так. Це було епічно. Ну тест, ну то, та ні. Просто тест ти перевірив і... Що? У мене в паркурі є баг. І ви поможіть мені, будь ласка, виправити. Тобто пофіксити цей баг. Та він мене сильно бісить. Ладно, тепер ми, може, зайдемо. Так, подивимось. Що там нове в фантомі? Так, так, пропускаємо. Так, треба. І так. Коментарі не дивимось. Ой, давайте четвертий сезон. То що за фандом? От, август 17. Август 4. А що там? Що там таке? Ну і що там? Є ссылка? Провірю я на всяк випадок потім ссылку. Чи воно працює на кожен епізод? Та не пайлет! Ладно, перевіряю. Наприклад, ну давайте пропустимо. От, є один із персонажів таких. Ну його взагалі не використовують. Два уведомлення. Ай хей. Какого? Ты про шо? Какого? Что? Да я только что нашел какие-то странные уведомления. Is this a real world? Open your eyes.
не знаю, що сказати вам. Може, розумієш? Давайте кнопку ставимо. Так. Перевіримо, скільки я сам роблю. От ви чуєте звук? Це буде кщено. От я скачав на даний момент саму найновішу версію, яка доступна. Це 0.7.0. Я хочу сказати стрімі, щоб Румін Хаз зробив отоє 0 рівні 0.7.0. А Румін Хаз просто взяв і зробив. Та й сильних відлічень не бачу, тільки деякі текстурки прибрав. Ой-ой-ой, Рубін Хаца, будь ласка, зроби 0.8.0 дачним з новими рівнями і похожий на смешіт 0.8.0. Хочу я в це пограти. І у тебе буде... І у тебе є місія. Яку ти должен виконати. Суть в тому, що ти маєш взяти. І, той. Румін Хаса і просити кнота вернутися на модінг. І в борту ZX. І других модерів. І ще двох. Будь ласка, зроби то. Так. А це, наприклад, от. Давайте X4 зробимо, а не X2. А він, понятне діло, почав розбрасуватися шарами. Ні, просто взяв і... Лутрек, это шестак. Не-не-не. Всем привет, с вами Лолотреки, это шестая часть рубрики под названием «Есть задания от подписчиков». Ее суть в том, что в комментариях вы пишете мне свои задания, а я создаю новый мир и в нем выполняю 30 из них. Ставь сюда лайк, если подобный контент тебе нравится, и подписывайся на канал, если часто смотришь мои видео. Актуален 2017? И мы начинаем. Хиба! Итак, генерируем новый мир с рандомным седом. И спавнимся на острове без деревьев в океане. Немного поплавав, мне удалось найти разрушенный портал в Незер. Следующей моей находкой стал подводный город. Далее еще один. Ну и корабль с кучей железа. Немного побегав по суше, я также нашел свою первую деревню. Здесь из найденного ранее железа скрафтил кирку. Также соорудил каменную мотыгу. Добыл сено для создания... Так, подивіться, як йому не вийде. 141 підписник, ну дякую. Також. Так, уже 25% іде. Ну, давайте перевіримо в Play Market. Щось там є, чи... Таке... О! Я маю одну якусь... Краш. Та ні. Я говорив про якусь гру, Артём. Ладно, попробую знайти таку. То мені дуже захотілося аж пограти, він говорив. Так, де Супер Тітус Артём Геймс ТВ? 34-й, ну да. Хоть би 33-й не був заблокований. Так, де то було? Ні. Я помню, это такое подобное уже было. Ну когда, блин? Смешки. А то, видите, блин, у меня со стримами всегда такое случается. Даже. Я думал, что больше заглядь не кинет. Не вернусь, сестра. Ну,
33. Сделай эту версию мода сейчас, пожалуйста, но только чтоб там ссылка была. Хорошо, регулар бой. Сейчас продолжим. Так, мы не потребуем на угадаты. Magic Smash Hit. Magic Smash Ball. Вот та программка. Окей, тепер залишилося просто списати АПК. Тепер ми... Ну все, ми знайшли гру, яку я так хотів. Ладно. Також вам інтересно, що у мене є. От, давайте зайдемо в настройки навіть. От, у системі про пристрій у мене Huawei MediaPad M5 Lite 10. На версії Android 8 Ori, версія MIUI 8.00.297 і модель BH2L09. У мене процесор Kirin 659, у Nintendo ігри нормально. Вільно пам'ять планшета, ну, 33 гігабайта, 33,34 гігабайта. Екран 1920 на 1200. У мене оперативної пам'яті 4 гігабайта. От я вам показав, що у мене настройки. Що? У мене. Так, подивимось, що там. І камера. А що воно робить? От, мене видно. Ну ні, давайте виключимо, знаєте. Камеру. Я вам показав, ну, на деякий час своє лицо. Кастом. Хит 0.9.9 не существует. Давайте еще. Вот так мы сделаем. Вот туда. Мне подсказывают туда. Прям. Вот это. Вот. Это мы сделаем дальше вот такую прикольную штуковину. Вот, подивіться. Тише. Кредитс. Тиц. Вот это прикольно, Эзра. Був з пензликом. Ну, йому не місце. Що я зараз зроблю? Дещо на... Що це? Ладно, поки що ми... Оооо, лепий кот! Новий круг. Ой, блін. Привіт! Фіка собі. Привіт! Что? Саша Билос понял, что это оверрекорд. Я тоже понял, потому что тоже играю. И когда я играл пинаут, начинался добавить достижения. О, привет, Саша Билос. Вот это да! И вот у меня сейчас времени. И смогу ли проходить третий круг? Потому что я накопил 30 минут. И
сегодня стрим будет 30... Сколько? 30 минут? Хиба? Я записываю тебя. Пишем, просто перейдем. Давай это перемотаем. Вот хочу подавиться. Я написал привет мне. Поняла, почему не я включу режим, пока до сих пор снимается. Иначе бы стрим закончился. Ну вот это ты сделал! Стоп, стоп. Ой. Было. Извините, это был мамочка моя. Ну да, ну да. Ах, блин. Да шо попасть? Не стрим, а видео. Лайк! О! На Финляндию? А? Ну там пройти эту контрольную точку. Кто? Да ну! Это... Ты можешь... Ты помнишь? Какой ворк? Весмаш хит. Какой ворк? Ноль ворк, один ворк, два ворк, три. О чем ты это? Смешки 2.0.8.0! Может на мою? О чем ты говоришь? Ворк 0, ворк 1, ворк 2. О. Если скажешь, что отвечу. Вы? Да ну, где уведомления? А, вот, приправа. Это какое-то колдовство. Нужно удалить смеш. Нужно удалить смеш хит. Только, правда, я и не играл, только... Я играл только из кнота. Почему только из кнота? Я играл не только из кнота. Играл... Ну, тысяча... 300... Подожди, это... За 400 секунд я прошел... А так раньше стрим было 800 секунд, а сейчас накопил 900, наверное. Да блин, какой-то кол... Шарик, который мешает. А, как... а, он просто пином качал. А теперь сначала этот пушки и прямой стреляю. Так как он уже не нужный. Ой. Тихо, как не поможет? Поможет! И снова... Просто жалко мне удалить эту игру, потому что у меня дистанция была 47, жалко их удалять. 47 тысяч! Там некоторые виши нерабочие установить, а даже когда нету установочных пакетов, а... их тоже не работает. Да, только ты... я могу скачать из кнота. Ну, некоторые... Сплит-мод я не могу скачать. А роутинг я бы хотел поиграть, но тут... Проблема, что у меня здесь не скачивается установочный пакет. Да-да. Короче, это первый круг сейчас. А второй круг тоже пройду. Если будет. Нет, не пройдет. Посмотри, сколько осталось до конца. Ауч. А у тебя посмотри, сколько времени. Не, это не... багом 42 тысячи дистанции? Это при чем? Вы смеш. Еще один баг? Что ли? Смеш хит. Раньше 24, а теперь 42 дистанция. Ну, возможно, у меня для меня. Да просто скажи. Супер Титус еще до сих пор. Но мне уже не поможет, только ну в 19-м, наверное. Я не знаю, что там будет здесь баг. Конечно, глич я помню. Из кнота бета-боссы. Почему? На ютубе. Было 500, а теперь удален. Сделаешь разброс. Он целый круг перешагнул. А попасть на середину вообще нереально.
А вот в чем фишка! Я сначала не верил, что он сможет пройти это. Я не увидела эту цифру. Поэтому прости. Олай пехот. Просто я не рассмотрел хорошо. И поэтому так. Я зараз переписываюсь в стриме. Оп. Вот я написал несколько кодиков. Их два. Бывает так. На шо? Что ты заглючила? Эй! Стоп. О, нет! Ну только не это! Значит, я выхожу или нет? Нет. Канале. Это что было? Только что недавно. Канале. Что? Ну да, неплохо. Ну давай ты скачаем еще один раз, ну, вот той. Так, включим комменты. О, привет! О, привет! Здесь самое сложное. Шарик катится и мешает. Продолжи, это продолжи. Смотрю, там нет бага. Я прошел второй круг, а в третьем там ничего нету. Что будет? Это продолжение, да, из-за интернета. Да, это продолжается, конечно. Что? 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 Так почему за монтаж не останавливается? Начать? Да ну! Да не, стрима делать. Ладно. Я думаю, что там будет баг. Баг? Ну да. Уверен, что... У меня тоже самое бывает. Ого! Вот это новый уже... рекорд! Он не включал. Это что было только что? Опять Тимоша кричит. Это что такое? Твой брат? Я не знаю, что происходит. За... Не знаю, чему так остался. Ура! Да, это мой брат. Хорошо, нет, что налево. Тело. Да ну, опять! Это обидно. Давай ты подумаем, что будет. Саша Белоус. Мне 60 секунд. Версия 1.0.1. Бывает такой же версия. Эй! Что это? Ура! Здесь я пройду. Кстати, я прошел это! Давай проверим! Третьего круга! Да! Да, у меня... Я справилась. Давайте проверим тут. И баг там мне жалко, что ли? Там... там ничего нету. Баг даже нету. То на опять... Но у меня останется 20. У меня было такой баг 32 тысячи дистанции. Давайте подумаем, если останется секунда. Ой, мне... Надеюсь, успею. А, нет, уже не успею на первую контрольную точку в третий круг. Фу. Что опять? 32 тысячи дистанции. Представляешь, этот... Четвертый круг я нахожусь. Ладно, всем пока-пока! Наконец-то! Наконец-то! Стрим закончился. Вот, прямо зараз установиться нам. Magic Smash Ball! Ну и давай. О, что это? Play нажмем. А потом я смешу сюда. А, права, ба, ба, ну да, тут не нужно. О, тут шарик. Тут уже прикольная программа.
дальше, то есть шарик. Давайте ми цю програму не забуду також перенести в цю папку. Давайте в Ютубі десь пошукаємо. О, Оле. Що? А тут якась обманка. Може тут дещо інше? Хотіли повідомити, ну, ні. Давайте пограємо, наприклад. Ну, давайте подивимось на трейлер. Синій, ну. А, та давайте подивимось, що ми зробити. Так, давайте, наприклад, Флеппі Бёрд. Ну, давайте так. Подивимось. Я пролізу в ту дирку. Думаю, що да, пролізу. Воно програв. Також ми це колись грали, і ньому Настя набрали максимум 101 очко. Скажу вам, це вже чесно. Ну це дуже складна гра. Скажу, що мені робити більше?
Ну что, давайте, наприклад, в Майнкрафт. А потімо спать. Ні, треба, потім теж все ми підемо. Я скачаю обратний разговор. Видали? Обратный разговор. Ровно так же, как и у Супертита с Артем Геймс ТВ. Вот, у меня такие свиты, наверное, потребнее для меня. Выдали меня. Я думаю, чтобы больше лучше было находить и дуже важный. Вот самый наиважливейший был для меня свит. И надо... Все так, це... То есть... Не, давайте... Так, давайте телепортуемся, то есть, например, на 5600, да не треба так, ноль. Вот, давайте телепортуемся. Да я написал 5600. 5600. 100. Да ну, ты что такое, ну а? Ну давай, ты, ну, вот так, вот так. И вот так телепортуемся до темы появилось. Вот, давайте подивимось на музей. Вот, подивіться, тут рівні є, три рівні. Вот, і там далі йде, ну, тунельчик такий. Вжу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. От там далі виходиться туди, і тут є два кристали десь по 10, кидаючи 10 шариків. А ви застрілив туди. Ось тут я проводив сьогодні тест. Тому я зламаюся. А ви запитали, тобто, а що це за кристал такий? Який з'єднаний? Тут два десятки. Я вам скажу, це кристал, який дає плюс 25 стрілів. Скажу вам, дуже читерський предмет. Ну він водночас буде і нереально, ну, якимось рідкісним для того, щоб було вчити. От суть в тому, що тут було таке, що Ромео, ну, збив, ну, стінку, а героя намагалися не допустити це. Ну, тут і ще йому для того, щоб він не забрав елітри. Ні, ранець. А це все це для того, щоб... А вони робили для того, щоб... світ би не пахнув би. Ну ви поняли, саме неприємний запах. А що? От я... Ви можете подивитися, написати в Ютубі і подивитися, і це сезон 1 буде 2Б. Ну от. Ну, і я на рандомне відео я вам покажу. А от що це за фіолетові шарики? Це, ну, рандом, ну, це, нічні шарики, ну, яких треба торкатися, не можна, а то інакше, ну, будеш, не знаю, що буде. Словом, це буде в сезон 2, епізод 1А. От, і я достроїв до 129 рівня. Давайте тут пробудуємо ще два рівні. А далі вже, після 130 рівня, буде чекати очередний двері. От, ми зробимо також. Так, давайте ми будемо робити. Повільно собі. Повільно, но плавно. Плавно собі ми будемо робити по одному. Собі, ну, так. Ні, так. Це ми зробили. Тепер ми загружаємо останні ці. Вони загружаються, ну, з неймовірною швидкістю. От подивіться, з якою швидкістю саме діло загружається. Ну да, не так швидко, як хотілося б мені. Вибачте. А от як скло буде там. От так, наприклад. От загружається все таким способом. Реально швидко, але
Коли буває помилка, наприклад, блок зверху, ну, вверху, ну, наприклад, от так, ну, от таке на координатах 5827, 59, 12, коли таке подібне появляється, то тут же зупиняється будівля і відволікається система для того, щоб прибрати ту помилку. Для того, щоб була б висота тільки одного блока. Коли буває дві, столб з двома, з висотою два блока, то тут же треба його знищити. Для того, щоб не появилася б в дальнішому, ну, фатальна помилка. Так. От давайте ми заповним. Ще чуть-чуть. Так. Фух, вже скільки на двері. Двері я зроблю. Перепотаємо. Так. Вийшло. Попробую построїти ще далі. Фух. От. Ми вже майже доробили. От, попробую скачати. От. Що, що Артем іноді використовується в кінці? Навіть коли я цього не прошу. І вгадайте, що це? У вас пару варіантів. Це обратний розговор. Як проводиться обратний розговор, навпаки. Чому Ютуб ти баниш стріми? Так не можна, о, виправ це. От я зроблю рівень довгим. От я займався за однією рівнею під назвою 129, під назвою 129 дуже багато часу. От. І я тільки щойно закінчив, ну, вже будівлю самої платформи, а потім уже приступився за те, що буде в повітрі. Це предостанній стрибок. Ні, о, не ламати. Вот так, вот, все. Тепер ми робимо, вот, наступне. Так, все, ми зробили уже на рівень 130. Давайте також пошвидше вже робити то. То вже скоро одна день закінчиться. Це плюс ще я робив паузу. Добре, ми встаємо. От ми зробили, нам, подивіться, тут три локації. Я вже майже доробив музей, буквально один рівень, і двері, і все! І все! Все! Щоби тут же... Ніту. Тут не то. Ладно. На этом... Все. Больше. Не будет. Все. Тоже нету. Это как возможно? Почему? Но... Хотя или есть. Да нет. Вот, посмотрим на это видео. Да нет, я хотел на это.
сезон 1, эпизод 2, так и главный была бы. Вот кадры и клипы ухожи из паркура. Вот, вот это. Тут уровень похож, но еще правило, наверное, что уровень будет додатковый, а то занимало дуже багато часу. Это дуже багато часу. При этом моменте включается какая-то музыка. Він для чого робив це? Давайте перемотаємо на якийсь таймінг. Так, а він робив... О, для того верхнього штуковини! Вот это что такое? Ладно, тут же на фантом переключи... Та ну! И в конце буде обратный разговор. Правда, так же. Ну, давайте... Так, у нас ще друге зараз. Так, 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 де? Галерея... Що ви в галереях буває? Title card. Маленька картка, це його почити... А, це що таке? Та я навіть третього сезону не бачив, тільки перше і друге. Та ще повністю, ну... Ех, ну через те, що вже давно, ну на плюс-плюс, ну не, не вдається... не виходить третій сезон, то... тому і... От, давайте подивимось. Алей кат? А, це ж тут... Ну, це якась просто тваринка. Ну, що використовує тут? Так, шортс. Я не бачу. Не бачу, не можу знайти. Ну, ладно. Так є. Давайте. Я скачаю, попробую скачати обратний розговор. Так. Так, він закінчить обратний розговор. Ні. Так. Фу. Всім привіт, друзі. Вот, обратний розговор. Та ну. Обратний. А якось. Ну, я попробую знайти якось все-таки. Я знайшов програму якимось образом, і воно вже розроблено. Найновіша версія для старої сортна розмова. Це. Ну, зроблено для старого Android 2.2. От, запиши себе і відтвори свою зорку після контракту. А ні, тут можна. Ну, давайте скасувати. Продовжуйте. Відхилити так. О, та ні, то знову. Як це працює? Це та ну. Ні, я не можу розібратися. Ну я не розумію, ну що це за діла? Чому у Артема все прокатує, а тут, ну, у мене... Ах, ні. Я просто не знаю. Просто... Так, давайте просто хочу сохранити свій. Ну, от так багато і... Роблять Wi-Fi. Что? Wi-Fi 5? 5.
Wi-Fi 5, WC 5G. Как оказалось, Wi-Fi 6, WC 6G. Не знаю, что это было. Ну, обратный разговор. Ну, и на будущее вставай, это снова Magic Smash Ball. Поиграем еще раз. Он. Да, он зарабатывает же шарик. Коли вы стрельнули, то вы стрельнули, то не успели. То не. Дійсно, у мене поповнилось якимось образом один шар. Оце дивно так. Я доробив 129 рівнів. Ех. Я був би більше так. Забувати стріляти, то я думав просто, що попаде в мене, ну, не тут-то було. Перший рівень проходить. Це добре. Хоча мінус 8 шариків. О, двері. Я дуже воно до шоти. Ой, а цього разу мені щось дісталося. А це ж вже... А що це таке? Такого ж це штукона? Чи погано? Коли ударяється ця штукона? Ну, той шарик. Об'єкт який, то у нього сила пропадає, то. І він зупиняється. Так, давайте вот так. І вот так. Вот. Давайте зробимо ура вот так. Я не знаю просто, як було на момент 2016-2017 року грати на Huawei T2 1030. Просто не знаю, це повніший ужас. О, уже перший і другий пройдено. Ні. О, вже третій рівень. Пробуємо побити рекорд. Так, у нас ще... Добре, на 59 хвилі. Так, на 62 хвилі. Маю, я вам розкажу. Про прощання. Це не лайвстрім, тому не видно. Це просто рандомне відео. Мені ідея це дуже сподобалось. Ну, буде, однак, займати, ну, багато пам'яті. Коли буде прогрес-бар, скоро, Brawl Stars теж. О, четвертий рівень. Там, ну ні. А. Тут кристали. Часто генерую. Це прямо зараз. Так, ще 80. Секунд залишилось. До відео. До кінця відео. Для чого я починаю тому задовжати його свій канал. Головне, щоб не було б гнучно. Я думаю, що сьогодні зробити це буде... Ой, як непросто. Добре, дійдемо до четвертого рівня. Не до п'ятого рівня, ми пройдемо тільки 4. І все. Та й зупинки не рахується. Що за колір? Ладно. Хотів би сказати.
Я просто... Вот, целый стрим. Попробовала, вот. Что? Каким-то образом. Эй, кто дизлайк поставил? Ты кто поставил, я его вы поняли, забаню. А это что за это? Нет. Не буду смотреть. Одноразмова, так, выдаляю эту программку, потому что она не прицветомую. Чего он так долго? Ну, пробуем не прикинуть. Не на пустий робочий стол. Я було то відео цікавим одногодинове. Ну, вже тут закінчилось. Тому вже кінець. Тридцять. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 15, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не забывайте ставить лайки, подписываться на мой канал. И всем пока-пока!